Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко. Ми вже готові розповісти про останні резонансні та цікаві події, які сталися у Дніпрі, області та Україні. Як живуть мешканці найвіддаленішого мікрорайону обласного центру Ігрені? Перший сніг випав у Кривому Розі. Діти радіють, водії потерпають від ДТП. Замість 50 бібліотек – 33. Чому міська влада ліквідує будинки книги? Місто починається з околиць. Про те, як живуть в одному з найвіддаленіших від центру мікрорайонів, а саме на Ігрені, місцеві мешканці далі у сюжеті Ольги Ховрич. Частина житлового масиву Ігрень потерпає від підтоплень. Особливо ті приватні будинки, що знаходяться неподалік від тамтешньої річки Маячка. Цей участок, Касагорна, Маршала Тимошенко, Таджикська, знаходяться 32 дома в зоні підтоплення, де проходить річка, на наших участках проходить річка Маячка. В результаті лівністоків вода розливається на рівень землі. Получається, в нас зона підтоплення, здесь дві канави. Так і плюс ще річка Маячка. Ширина Маячки 12 метрів. Коли розливається вода, вона попадає прямо на площадку. Затаплює. Люди в розпачі, адже вести нормальне своє господарство не можуть. На городах немає сенсу взагалі нічого вирощувати. Всі наші дома, будинки потоплені. В цьому році взагалі все затопило повністю, всі наші участки. Огородів у нас майже нету. Урожая теж нету. Якщо ми раніше збирали 40 відер картошки, в цьому році всього 5 відер. І з кожним роком ситуація із підтопленнями цієї місцевості тільки погіршується. А прийти на допомогу людям не поспішають ані чиновники, ані депутати різних рівнів. Максимум напередодні чергових виборів приїздять на зустріч із тамтешніми мешканцями і лише обіцяють допомогти. На протязі багатьох років ми ставили питання перед госадміністрацією, перед міською радою, перед райисполкомом о том, щоб нам зробили, уложили жалоба і відвели воду в річку Маячку. Але до настоящого часу нічого не вирішується. Відповіді в нас одні і ті самі, що переносяться із року в рік, що треба составити проєкт. Але коштів у них немає. Приїжджали депутати Верховної Ради, Безбах, Кисилевський, і ніяких мероприятий немає. Обращалась непосредственно ще к міському депутату Турчину, теж ні відповідей, ні привітів, нічого нам не дають, коротше говоря, навіть відповідей. Наверху у нас знаходиться школа 127-ма. Діти зимою, грязь, сніг, вони лізуть на карачках, грубо говоря, так сказати. Ми не можемо навіть, щоб добитися тут ступеньки. Зима не за горами. Та для ігренських дітей це випробування на виживання. Бо дойти, точніше долізти до школи – те ще завдання. Не говорячи вже про педагогів, більшість з яких мають поважний вік. Також вирішався вопрос, щоб зробили ступеньки на Таджикській. Депутат обласної ради Баняк виділив кошти. Я зібрала 26 чоловік нашого району і жилмасива Ігрень, ми своїми силами зробили там поручні. А рішити по поводу ступенек ми не можемо. Завезли нам тротуарні бордюри, ну ми їх навіть підняти. І сказали, робіть своїми силами. А ми навіть метрові не можемо їх підняти. І, во-первых, це з цілею безпечності, це дуже опасно, щоб хтось зробив. І де ми можемо взяти такі кошти? Тротуарні бордюри і донині валяються на тому самому місці, де їх недбало покинули. Міська влада гучно обіцяла, що благоустрій міста – це реальна програма, яка стосується околиць. Та правда життя інша – гірка та безперспективна. Маргарита Сипільняк, Ольга Ховрич, Максим Бондаренко. Новини Д1.
Газ для українців подорожчає. «Нафтогаз» попередив населення, що ціна на блакитне паливо зросте вже в грудні поточного року. Пільгова ціна газу на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Для побутових клієнтів діє лише до 30 листопада. Побутові споживачі, яких обслуговує «Нафтогаз України», повинні обрати та підключитися до ринкового постачальника газу до 1 грудня 2021 року. У Дніпрі на вулиці Гомельській виникла пожежа у приватному будинку. Всередині оселі вогнеборці знайшли жінку. Співробітники екстреної медичної допомоги госпіталізували її до лікарні. Постраждала має отруєння продуктами горіння. Перший сніг прийшов на Дніпропетровщину. Мешканці Кривого Рога стали очевидцями по-справжньому зимового пейзажу. Однак лежатиме він недовго. Водночас сніг наробив чимало лиха. Лише за одну ніч у місті гірників трапилося 7 дорожньо-транспортних пригод. У одній з них водій «Хюндаю» не розминувся з мотоциклом. Водій «Байка» загинув на місці, а його пасажирку з численними травмами доправили до лікарні. Ще одна аварія сталася неподалік селища Софіївка. Водій вантажівки не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. На щастя, він серйозно не постраждав. Будьте обережні на дорогах, оскільки морозна погода робить їх небезпечними. За минулу добу в області лабораторно підтверджено 674 нових випадки захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Дніпрі – 124, у Нікополі – 111, у Покрові – 90, Новомосковську – 26, Кам'янському – 13. По районах області – 166 випадків. За добу від коронавірусу померло 61 людина, одужало 3030 мешканців Дніпропетровщини. За добу у нас близько 700 випадків захворюваності на коронавірус, одужало майже 3 тисячі осіб. Останній тиждень маємо позитивну динаміку, тобто виліковується у нас більше, ніж захворює. Однак виявлення випадків інфікування та рівень госпіталізації в області ще перевищує індикатори. На даний час хворіють в області 35 тисяч мешканців, з них 3 тисячі хворіють на стаціонарі. 22 пацієнти підключені до апаратів ШВЛ. 90% госпіталізованих не мають жодної дози щеплення. Працюють наразі 44 госпітальні бази, в яких розгорнуті майже 8300 ліжок. Наразі завантаження цих ліжок майже 44%. Протягом минулої доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню. В напрямку Зайцевого та Верхньотурецького окупанти вели вогонь з гранатометів та кулеметів. Внаслідок ворожих дій один військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення. Воїн перебуває в лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. За добу піротехніки декілька разів змушені були виїжджати на виклики, щоб знешкодити застарілі боєприпаси. У селі Олександрополь чоловік натрапив на застарілий артилерійський снаряд. Таку ж небезпечну знахідку виявили неподалік села Красна Балка. Піротехніки знешкодили боєприпаси шляхом контрольованого підриву. Огонь! Міська влада Дніпра рішуче налаштована скоротити кількість бібліотек. Із 50 існуючих будинків книги для дітей і дорослих виживуть лише 33. Чому вдаються до таких кардинальних змін, дізнавався мій колега Олексій Доніченко. У Дніпрі закривають стандартні бібліотеки з метою перетворення їх на сучасні хаби. Які зміни слід нам очікувати, зараз дізнаємося. Міська влада стверджує, що робочі місця будуть збережені для всіх працівників. Одразу хочу сказати, ми не ліквідовуємо бібліотеки, ми не звільнюємо працівників. Ми робимо так, щоб ми отримали нову, сучасну, комфортну, інформативну бібліотеку. Новий, сучасний, комфортний простір. Простір, де є змога в першу чергу отримувати знання, читаючи книжки, спілкування, тренінги, освіта, просто вирішення якихось суттєвих проблем, які є у людини. Ще раз підкреслюю, в нас немає ніякого списку бібліотек, які залишаться.
Ми всім, хто хоче працювати далі, протягуємо руку і кажемо, ми хочемо, щоб ви працювали. Проте працівники бібліотек неабияк занепокоєні таким перебігом обставин. Вони прекрасно розуміють, що більшості доведеться йти на біржу. Враховуючи, що зарплата працівників бібліотек одна з найнижчих навіть у галузі культури, яка і так фінансується за залишковим принципом, вижити на копійки соціальної допомоги людям буде вкрай важко. Я питався задати питання, хотів конкретні дані від неї услышати. Но конкретных данных она говорить не хочет. Ну, либо она не владеет, либо, может быть, они не такие уж и радужные, эти данные. Ну, мысль такая одна. То есть давайте, ребята, сначала построим этот новый дом, посмотрим, подходит он нам или нет. И тогда будем рушить старый, потому что у нас же на самом деле библиотеки пользуются популярностью у детей, я не знаю, мне кажется, больше. У взрослых там чуть поменьше. За счет карантина, конечно, они потеряли посещаемость. Ну, по-моєму, вже десь в районі 1 декабря почнуть увольняти сотрудників старого підприємства, відповідно, там брати нове. Вот. І, по-моєму, вже на даний момент вже повинно бути штатне розписання. Його упорно нам не говорять, вот. Ніхто його скриває. Міська влада обіцяє новий сучасний проєкт перетворення бібліотек. Та, як кажуть в народі, обіцянка – цяцянка. Що буде з перетворенням насправді і чи не викинуть людей на вулицю, ніхто точно сказати не може. Олексій Доніченко, Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д1. Найбільшу мапу Дніпропетровської області виготовили із зерна. Для мапи використали 17 різних видів крупи – рис, гречку, жито, ячмінь та інші. Для створення мапи знадобилося 65 кілограмів збіжжя. Мапу Дніпропетровщини зареєстрували як новий національний рекорд України. Поразка, за яку не соромно. У Києві на національному спортивному комплексі «Олімпійський» «Динамо Київ» приймало Мюнхенську «Баварію» в рамках п'ятого туру Ліги чемпіонів УЄФА. Після першого тайму українська команда програвала 0-2. Голи забили Левандовський та Коман. Однак підопічні Мірчі Луческу все ж змогли забити один гол з усиллями Дениса Гармаша, який встановив остаточний рахунок в матчі – 1-2. «Динамо» втрачає будь-які шанси на Єврокубкову весну, посівши у своїй групі останнє місце з одним заліковим балом. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 5 градусів вночі до плюс 1 градусу тепла в день. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. І наостанок. Якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. Ви дивилися новини на телеканалі Д1. У студії з вами працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі!